тіло не широкі втоптані стежками, щоб батьки ходили боси не ногами. Ті червоні маки і сині блавати, красу твою, Україну, трудно описати. Цей вірш, каже Євгенія Шумка, написала, коли була дитиною. Тоді жила в селі Угринь, яке за 80 кілометрів від Чорткова. Вчилася в сільській школі, закінчила 4 класи. Оскільки вчилася на відмінно, розповідає, їй запропонували продовжити навчання в Чортківській гімназії. Визивали аж до Потоцького, до поміщика. Визивали і Потоцький казав, віддавайте дитину до людей, де люди просять. Тато сказали ні, а мама дуже хотіла. А тато сказали ні. Читаєте газети, а вже в газетах писали, що війна неминуча. Євгенія Шумка розповідає, в дитинстві любила шити та мріяла про швейну машинку. Щоб її купити, сім'я не мала грошей, каже Євгенія. Мати пообіцяла подарувати машинку, коли продасть поросят. Спочатку ще хто знає, коли ще тут родили, а я під хлібом ніцно слухаю, ще нема. Вже так я бігала, але колись чую, ой, є вже пацієнтка, вже чую, що є пацієнтка, біжу до хати, мамо, вже є пацієнтка. А мама засміялася, о, вже день вде машинка. Все, я тішуся, ніцно прибігаю, попід хлів слухаю, чи хто не вкрав пацієнтка де. Підросли, пацієнтка продали. Ну та й куди до машинки, як то тільки у нас було дітей, кожного взути, вбрати. Згодом, каже Євгенія Шумка, їй таки купили швейну машинку, на ній вона шила одяг собі та своїм братам і сестрам. Окрім Євгенії, в сім'ї було ще 6 дітей. Коли почалася Друга світова війна, 2 братів пішли воювати. Старший, розповідає жінка, загинув, а молодший потрапив до полону в Німеччині. Про війну Євгенія говорить мало, каже, важко згадувати. Дитиною бачила, як розстрілювали євреїв поблизу її городу. Також пам'ятає, як вивозили з села сім'ю графа Потоцького. Літак прилетів і сів перед фільварком там на лані, за панами приїхав, і вже, а тоді москалі приїхали борше. Значить, випередили тих, і вже Потоцький вийшов з хати, вони дійшли, москалі, вивели його з хати, йди куди хочеш. І Потоцький відійшов, Потоцького не рухали, не били, не забивали. А льотчика забили, Потоцького сина вивезли. Після школи Євгенія Шумка була в товаристві «Сокіл». Розповідає, ходили сусідніми селами та співали патріотичні пісні. «Соколи, соколи, ставайте в ряди, убій за прапором гей сміло, до праці для неньки, у вічні віки». Несімо все душу і тіло. У 1956 році сім'я Євгенії Шумки переїхала до Чорткова. Тут побудували будинок, в якому живуть й досі, каже її донька Ольга Коваль. У кімнатах на стінах висять рушники, які вишивала Євгенія, ікони, а також її з чоловіком портрет. Разом батьки прожили 50 років, каже Ольга. 22 роки тому батька не стало. Ольга Коваль розповідає, окрім вишивки, мати любила садити троянди. Коли ще була маленька, там панський маєток був, і там були дуже троянди в пана. І вона мріяла, що от в мене біля дому, в мене будуть троянди. Насадила біля хати троянд. І так вона дуже так доглядала ті троянди, дуже обережно, дуже вона піклувалася по ним. Я страшно любила то. Нині у Євгенії Шумки 4 дітей і 4 онуків. Друга донька Мирослава Нитка зараз живе в Тернополі. Розповідає, приїхала привітати матір з 100-річчям. Все її життя це жертовність, це віддати себе комусь, це допомогти комусь, це щось зробити. Вона ніколи про себе, і зараз, і скільки б не було, вона завжди всім. Такого не було. Я діти щаслива була тоді, як я комусь помогла, як була дорогим другом. Більше 5 років Євгенія Шумка не бачить через глаукому. Про ситуацію в країні дізнається з телебачення, а також від дітей та онуків. Свої вірші, які пише на патріотичну тематику, ніколи не записувала. Всі, каже, знає на пам'ять. Стала наша Україна, стала із колін, слава синам України і низький поклін.
На запитання, що б порадила майбутнім поколінням, Євгенія Шумка відповідає. Любити свій народ, свій український край, нашу рідну Україну, берегти і любити. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.